Так, трошки слухаємо, бо багато цікавого, принаймні ви отримаєте чимало інформації, тому що Львів великий, все у Львові є, гарні дівчата, кльові пацани, смачне пиво, фестивалі, конкурси, концерти, як у вас, так і у нас, звідки з Києва, з Дніпра. З Києва. І вас, і в нас правди нема на світі, ну але що робиш? У нас є театр пива, правда, можете собі піти трошки горе потушити, якщо часом Динамо зазнає поразки від Челсі. Вже всі білети розкуплені, холєра ясна, казали наші. Бачите, хотів поїхати, вже всі білети розкупили. 4 сторони Львова. Південь, північ, південь, схід і захід. Ось десь туди трошечки 540 кілометрів є таке дуже велике село, яке називається Київ. Я його дуже сильно люблю, бо я там служив. Місто Львів від ратуші в кожну сторону по 250 метрів охоплювали фортечні стіни. Ось ці ближні церкви, які ми бачимо, але не всі, а попередньо були охоплені велетенськими фортечними стінами. Середньовічне місто. Ці стіни мали висоту до 10 метрів висоту, 6-8 метрів, 2-3 метри в ширину. Місто ділилося на 4 такі громади – русини, євреї, поляки і вірмени. Ось, зараз за таким принципом вже не живуть у Львові більше 80 націй. Що ми тут бачимо? Ця сторона для нас вважається найтакою красивішою, це така собі музейна. Це є на розі стоїть добре відомий музей аптека. Жовте приміщення Палаццо Бандінелі, перша пошта у Львові 1629 року. Там сьогодні музей із скарбнички історичного музею, виставка срібла і пошта. Оцей чорний такий будиночок, йде реставрація, цей так і називається Чорна кам'яниця. Справа в тому, що львівські будиночки називаються кам'яницями в зв'язку з тим, що в 1527 році Львів був дерев'яний, згорів повністю. І почали приділяти увагу з каменя, називали будинки кам'яниць. То це Чорна кам'яниця. Будиночок, який навпроти, це був на той час, коли будували площу Ринок, після пожежі, це був найбільший будиночок, ось 6 вікон по фасаду. Де інші ми бачимо 3-4, але бачимо 6. Це вже значно пізніша була, 18 сторіччя, там той чи інший будиночок. Але колись лише був один багатія, корняктус. Всередині дворик. Це один з найархітектурніших, найкрасивіших двориків в Україні. Ну і там музей королівські зали. Польський король, якого ми бачимо на фасаді, ось там посередині, така маленька статуя, але вона досить велика. Це є визволитель всієї Європи 1683 року. Коли визволив Європу з-під турецького поневолення, а сам він уроженець Валейського замку, тому називається Королівський дворик, Королівський будинок. В цьому будиночку знаходиться добре нам відома кавова копальня. Саме наш земляк Юрій Кульчицький спонукав польського короля піти на битву проти турків, отримавши від нього інформацію. Ну і Юрій Кульчицький відкриває у Відні кавову кав'ярню, називає її під синьою фляшкою. Переносимося трошки далі, це є Успенська церква, яку, я кажу, є найвищою в центральній частині нашого міста. Вона має понад 66 метрів. Складається з церкви безпосередньо, каплички 3 святителів і вежа. Вежа названа в честь того панича Корнякта. Вежа Корнякта. Ну, туди ходу немає, оглядовий майданчик, на жаль, там кімната священнослужителів, ну а туди доверху вже ніхто не йде. Домініканський монастир колись, нині діюча Українська греко-католицька церква Пресвятої Євхаристії, ця кругла. Оце, да? Та, де пише Солі Део, Гонор ет Глорія, ви туди можете зайти, православна, католицька, немає значення, ви собі заходите. І там завжди пам'ятайте, що бодай гривню опустіть там скринячку, не для реклами, тоді діставайте фотоапарат, фотографуйтесь, якщо немає богослужіння. Крім того, там є органний зал, крім того, там є підземелля міста Львова, музей історії і релігії, ну і на закінченні добре відоме кафе арт-галерея Дзига або під клепсидрою, якраз саме
цікаве кафе тим, що там виставляють свої твори художники, от якраз така трошечки еліта, бо ми згадали одного волонтера цікаву людину, Кузьму. От саме такий народ, там трошки так даруйте, любить погуляти під цьому кафе. Перекидаємося в час 1256 рік, засноване місто. Високий замок, але ж пройшла епоха, замок зруйнований, а точніше розібраний на будівельні матеріали австрійською владою. Оце синє полотно, це залишки замку. Все. Його просто намагаються бодай це зберегти для наступних поколінь. На протязі 30 років сипали оцей курган. Гора піднята вище 22 метри, там знаходяться люди, вони знаходяться на висоті 409 метрів над рівнем моря. Це найвища точка, звідки ми можемо побачити наше місто Львів. Але мене можуть підловити на слові наші люди, спеціалісти, тому що десь ось там будиночок. Десь ось там будиночок на вершечку. Ось, значить, він буде, коли ви будете на 9, 16, 24 поверсі, то ви будете вище, ніж оцей. Тому вже пора трошечки забувати, що це найвища точка. Це там, де прапор, так? Так. Це чистого ходу для вас, це максимально 20 хвилин. Всі дороги туди виведуть, де при бажанні можете собі, але в вечірній там дуже раді, це такі красиві рівні, там романтичне слово, бачите, в літній час і тут тераса у цьому такому зелененькому будиночку. Це називається ресторан 36 по. Хоч там робиться тераса, столики стоять. Ясно, що влітку трошки більший вибір. Але все одно в 105-му році там ще протікала річка. Річка носить назву Полтва. Невідомо нам походження, від чого воно пішло. І річку перекривають і будують на протязі 5 років оперний театр. Туди можна попасти зазвичай з 5 до 6 години. У нас водяться екскурсії, 7 чудес Львова, а ви собі прийшли, побачили сцену, фоє, щось інше. Поруч зелене приміщення, таке наверху, якби шахматна дошка, це був попередній муніципальний театр 1830-х років, такий 70 на 90 метрів. Це був театр графа Скарбика. Нині називається театр Марії Царковецької. Окрім театру, там живе ще понад 100 сімей. Так би мовити, все інше. Не варто тут є щось розказувати, це вже новобудови. Київська Троєщина, Греко-католики – це вже набагато більша громада, якраз саме головний храм греко-католицької конфесії був собор Святого Юрія. Ну а на сьогоднішній день Київ перехопив ініціативу на лівому березі Дніпра стоїть Патріарший собор Воскресіння Христового. Греко-католицька громада налічує 5,5 мільйонів прихожан по всьому світу. Там далеко теж стоїть якась така Ейфелева вежа, це вже буде далі наше литовище. Можна згадати 2002 рік, коли там було падіння літака на авіашоу, загинуло понад 80 людей. Все-таки теж люди є, і вони собі знають чомусь розповіді, уявляють. Якраз добре, що вони є хоч такі однодомові, тому що людина не має куди, приїхавши в 4 годині, куди ж ви на вокзалі сидіти чи що. І цей. Це якраз дуже добре. Бо в свій час ми минулого року їздили на матч Україна-Хорватія, так про футбол. Ми трошки з братом не мали де тут, так, вибачайте, ту чвертку горілки випити. Ну і вже чекали, ходили. Але щось було, прорахувалися, бо вже та пузата хата на Хрещатику там трошечки була відкрита, а ми щось думали, що то з такою, а вона вже була відкрита. Ми ледве дочекалися. Ой, ми як туди зайшли. Та була радість після тих декількох годин, так от блукання, був дощ зранку. І це як ми попали, як собі присіли, яка то радість, не хотілося більше нічого. О, і тому перебути нічку, то не поле перейти. Коли є кругодобовий ресторан,
знову бачимо що таке слово. Цей от Римо-католицький кафедральний собор. Коли ми Це кажемо кафедральний, згадуємо, то це трошки більше, як церква. Себто у нас є кафедральні собори, що воно таке? Греко-католицька конфесія, самий головний храм це є кафедральний собор. Православна кафедральний собор далі. Тому зараз Київ перехопив ініціативу. Якщо донедавна вживалося слово Московський патріархат, то це Почаївська лавра, помовити головна по Московському патріархату. Володимирська Київському патріархату. Автокефальна це є в Андріївському узвозі, ця церква. І греко-католицька на лівому березі Патріарший собор. Бо себто є собори, себто є трошки більше, як церква. Львів теж ділиться на конфесії, так як це Римо-католики частка поляків, то це є кафедральний собор. Відповідно, у нас теж так, собор. Тобто кафедральний це трошки підчеркує якби обласного значення, не просто церква. Та. Ось, він не добудований, бачите, є лише одна вежа. І чим церква і костьол, чому церква, чому костьол? Костьол це польське слово, по-нашому церква. Але все одно костьол від церкви різко різниця, ось костьол, ось костьол, ось костьол, ось костьол. Фактично ми не бачимо купола, бачите? Купола. В Києві є один такий костьол, я знаю, де він, це ви там теж знаєте, де. Оце костьол. От. Ну, але зважаючи на ту чи іншу церкву, вже там може бути українська громада. Тут православна церква, там греко-католицька. Ну, то ми вже кажемо це. Це так. Тому у Львові таких святинь, будинків молитвів, костьолів, синагогів, хоча дві взірваних, зараз одну ми будемо руїну бачити, то їх є у Львові більше 100. Більше 100. Тому теж є такий тур Львів сакральний, але тут достатньо за 2 години заледве встигнеш 3-4 церкви обходити, не кажучи про 7, 8, 10, бо це вже буде нікуди. Тому що скрізь його каже, там архістратига Михайла, тут Андрія церква, ще інакше, там деякі частиці, 2 костола. Ну і ось прошу подивитися, де вам буде. Я свою думку, я так менше цікавився, ще колись Русланом болював, редактор Джамал, не дуже дивився. Але я казав, що знати не Опа. трошечки на таке реагують, бо там... Ну ты это, подпишись, если что.